Цього тижня на Хмельниччині прогнозують теплу погоду з періодичними дощами. Найтепліше буде в середині тижня, коли стовпчики термометрів сягнуть 10 градусів із позначкою плюс. На вихідні трохи похолодає, тоді очікуються невеликі мінуси. У ніч на вівторок, 4 січня, можливий дощ. День буде хмарно, під вечір за Протягом доби плюс 4, плюс 6. У середу 5 січня опадів не прогнозують, але небо буде вкрите хмарами. Нічна температура повітря складатиме плюс 5. Вдень потепліє до 8-10 градусів вище нуля. У ніч на четвер 6 січня знову піде дощ. Вдень буде хмарно, а підвечір небо проясниться. Температура повітря вночі триматиметься на позначках плюс 3, плюс 8. Вдень – 0, плюс 3. У п'ятницю 7 січня вранці піде сніг. На тому опади припиняться. Вдень очікується мінлива хмарність, вночі мінус один мінус два, вдень мінус один мінус п'ять. У суботу, 8 січня, вдень ітиме дощ зі снігом. Вночі ще буде морозно 4 градуси нижче нуля, вдень нуль мінус один. У неділю перша половина доби буде зі снігом, який часом переходитиме в дощ, вночі нуль мінус один, вдень нуль плюс один. Підписуйтеся на наш канал та не скупіться поставити лайк.